Таблички зняті, ведмідь готовий до відправки. Улюбленець хмельничан ведмідь Балу змінює місце проживання. Відповідно до рішення міської ради, тепер проживатиме у реабілітаційному центрі «Бороговедмедя» Сеневир. Ми його передаємо згідно рішення Хмельницької міської ради. Так, трохи часу зайняло, але все пройшло так, як планували, благополучно. Приспали, занесли в клітку і вже клітку погрузили на автомобіль. На зміну місцевому зоокуточку на Балу чекає 12 гектарів лісу та інші представники його роду. Ведмідь не з малих, крупний. Самець достатньо нормальний стан у нього. Вік там 6 років має. Тварина потрапить в карантинний вольєр, огляд загальний ся зробить. Далі знайомлення з природою, знайомлення з іншими ведмедями. І в дальнішому випуститься на ділянку 12 гектарів лісу, де перебувають всі наші інші ведмеді. Потомства у Балу не буде, адже після приїзду відбудеться процедура стерилізації. У нас центр реабілітації ведмеді іде стерилізація, тобто самців, і розмноження ні, в нас тварини лише потрапляють, які потрапили десь в якісь умови такі, в дальнішому, що якщо б ми їх розводили, то б їх було вже біля тисячі. І, на жаль, таких тварин випустити в дику природу не можна, а які б народилися у нас, випустити теж їх не можна в дику природу, тому що вилучити це від межа, від матері теж це неможливо. Тепер на Балу чекає близько 400 кілометрів шляху та 7 годин дороги.